Ну, не треба ж так буквально сприймати шабат шалом, православні. Це суботній канал. Бачите, що слава Україні у нас, значить, ми все тут цей, той, чув цей, той, значить, скайп є досяжний. Ну, нормальний початок, як для суботи. Для... На носі вже травень сидить. Типа, де? Припиніть реготати в мене за стінку. Skype hello@skripin.ua, так легше знайти. Він називається Етер кирилицею, Етер латиницею, ім'я і прізвище. От тепер це Skype для всіх проєктів є. Грішин пообіцяв, що він придумає якесь оригінальнішу назву, там щось таке поганяло для Skype. Ну, вперед, так би мовити, і прапор в руки, електричку на зустріч. У нас є сьогодні в студії відповідальна людина за всі негаразди, які сталися з аркою Дружби народів, як вона так називається вона? Так. Хоча б перейменували. Діана Попова, директор департаменту культури Київської міської державної адміністрації. Вам незручно. Ви можете як на прийомі психолога лягти тут на дивані. Ні, так. Я якщо що... Це нормально. Так, ви можете навіть не обертатися, ми можемо працювати лише на камеру. Я дивлюсь, що ви така хватка та на підйом. Нормально у вас. Завжди. Це, такими якостями треба, значить... Культуру піднімати. Піднімати культуру такими, як Марина Порошенко, Халахуб. Я не така спортивна. Як ви вважаєте, чи може Віталій Кличко вести ранкову гімнастику на каналі «Київ»? Я думаю, що він не просто може, він це робить, але в себе і без камер. Хотілося побачити, значить, ранкові вправи боксера в ефірі телеканалу «Київ». А такий існує ще? Звісно. І як? Ви дивитеся? Кожен раз, коли сесію показують. Якесь западло. Я це питання западло ставлю. Скажіть, будь ласка, от це що? Що відбувається? Як розуміти це неподобство, пропаганду ЛГБТ, цінностей, спільноти і всього, що всього? Я от коли побачив, чесно сказав, що ну це ж, кажу, перед Євробаченням явно роблять, подвійне трактування. Подвійне в якому сенсі? Ну, в прямому сенсі. Правда, на прапорі ЛГБТ-спільноти 6 кольорів, тут 5. Радянські архітектори не допрацювали просто. Вообще. Хтось... Вони два не допрацювали. Хтось... Ну, це для веселки просто два. А для прапору ЛГБТ-спільноти достатньо 6. Ну, в Радянському Союзі ще не знали, що буде ЛГБТ-спільнота, тому не допрацювали. Ви знаєте, я не лише в Радянському Союзі не знали, тому що я зараз попрацюю трошки за комп'ютером і покажу вам страшні речі з новітньої історії України. Буквально... Щоб не відволікатися, поясніть, ну, власне, для чого це робиться? Тому що ж була підсвітка, і вона теж якось спантеличила багатьох. Тоді, правда, правий сектор не виходив з акціями протесту. А підсвітка ідентична. Ну, тобто, от, Веселкова. І реально, ті, хто приїжджав на Євробачення, ні, тоді не було ще. Ну, просто приїжджав в Київ, то говорили, що, ну, ясно все. Тобто, от, поки там воюють за проведення гей-прайду, вже просто розфарбували один з символів Києва, нате вам. Ось вам. Ось вам. Я навіть не знаю, куди мені втрутитися зі своїм коментарем. Давайте. Райдуга – це просто райдуга. Вона завжди була просто райдугою, символом, мостом між двома народами. Це колись такий символ закладався в цей монумент радянський. Це та ви що? Дружба так якої вже нема. України з Росією. Дай Бог здоров'я всім тим, хто там залишається за перебріком. Але... Дай Бог їм здоров'я? Ну, їм, за перебріком. А й в мене інше, щоб імпірія в роті поросло. Дуже хорошо, дуже хорошо. Ні, ну таке здорове пір'я, щоб росло. Так, да, щось таке. Але це райдуга, і вона завжди була райдугою. Підсвічувалася багато-багато років ввечері райдугою. Але коли вирішили... Коли? Багато скільки? Більше 5 років точно. Ну, це от, було та, завжди було. Та, і завжди там були якісь свята, там сцена, амфітеатр прекрасний. Ну, людям треба пояснити, що ось сцена вона, власне. Ось це тут вона.
Ні, це не вона. А де? Ні, вона отут трошки все. Праворуч. А, ну, та, вона все. Праворуч і далі давно йде амфітеатр. Давно не був я там, треба сходити. Тому у вас старе фото. Воно вже зовсім не так виглядає. Як старе? Ну, от так старе. Вон заклеювати почали. Яке ну, так старе? Це тільки почали. Воно вже заклеєно майже повністю. Але не доклеїли? Не доклеїли. Бо правий сектор зупинив. Так, і не тільки правий сектор. А хто? І Свобода. І Свобода. І тепер не заклеюють? Наразі ні. От в інтернеті вже жартують. Кажуть, значить, отак воно все у нас недороблене. Реформи. Вона... Це не жарт, це наші реалії. Ми так живемо. Що, ви не можете заклеїти? Що значить ми не можемо? Ми маємо отак от стояти, боронити ну, і є, битися є, з правим сектором? Є поліція, сектором? Не треба битися. Є поліція. Ну, тобто поліція має це робити? Ну, точно не КМДА. Заклеювати точно не поліція, вони кольори переплутують. Правильно. Але поліція має боронити тих, хто заклеює. Або так. Дати їм цю можливість довести роботу до кінця, або воно буде залишатися замість арт-інсталяції, стане арт-перформансом. А, тобто це не на постійно заклеюють? Ні, це тільки під час Євробачення. Це ж абсолютно тимчасовий аракал. Ніхто би не дав, це ж є пам'ятка архітектури місцевого значення, ніхто б не дав дозвіл на те, щоб зробити це на постійно. Ну, а як, скільки бабла ввалили в цей аракал? Чи є це бабло? Гроші, я перепрошую. Бабло не бюджетне, не державне. От завжди так, це... щось зроблять, кажуть, це ні, це не бюджетне. А я чи є бабло? Ну, чиї гроші? Я наразі Зорян не знаю, кіздав, мені та? Абсолютно навіть не цікаво, хто дав на це гроші. В мене є компанія, яка запропонувала, давайте зробимо арт-інсталяцію і вибрала. Хто? Хто ці це люди? CFC Consulting Company. CFC? А що це за компанія? Керує нею Геннадій Курочка, який опікується повністю всім піаром пісенного конкурсу «Євробачення». І вони зробили таке, щоб дійсно об'єднати всю країну і зробити це символом, який будуть фотографувати із лівого і з правого берега, який буде видно, який буде яскравим. І символізує Arch of Diversity, тобто це арка різноманіття. Ну, це, власне, різном... гасло Євробачення. І в це теж повкладали купу сенсів, тому що всі знають, що Євробачення дивляться ЛГБТ-спільнота, домогосподарки і на Скрипін.ua. Ми, власне, стартували наш ефір 14 травня минулого року з перегляду Євробачення в алкогольному угарі. Ви знаєте, мені завжди подобається, коли кажуть, всі про це знають. Я не розумію, хто такі всі, хто робив цю вибірку, щоб сказати, хто дивиться Євробачення. Про це говорять, що європейці так дивляться. В Україні точно Євробачення дивляться не тільки домогосподарки і не тільки ЛГБТ-спільноти. Не знаю, рейтинги нам про це не говорять. А хто каже про це? Всі. Про це пишуть в інтернеті. Ви знаєте, що багато дуже фейсбучних фахівців. Це точно. Ну, добре. Тобто ви хочете все ж таки, щоб завершили оракалом. Була та би це не за бюджетні гроші. Скільки це коштує, ви не знаєте. Ні. Але ви дивіться ж, ну, з радянських часів, чого там двох мужиків поставили? Щоб піднімали. От «Свободу» і «Правий сектор» – це от ці два кренділя не турбують? Турбують, сильно турбують. Вони так само виступають. Приходять те, до них по ночах, кажуть, вставай, «Свобода», не спи. Москаль вже годину не спить, хоча зараз літній час, тому час з Москвою однаковий. Ясно. І ну, це просто так от воно заклеюють і все, там нічого не відбуватиметься? І після 15-го вони це знімлять. 15 травня? Так. Отак швидкоплинно, і лишиться оце лише ілюмінація, яка там була. Так, вечірній час. Прекраснісімо. А, в принципі, от міська влада, якщо ми вже добралися до вашої, так би мовити, персони, нарешті, доповзли, чи ви до нас, чи ми до вас, одне з двох. Скажіть, чи збираються ж цим, це ж декомунізація, там же ж герб Радянського Союзу. Так. Два якихось мало зрозумілих, де українець, де росіянин, давайте пограємо в гру. Де хто? Я думаю, це символ радянського товариша. Товариша, але один з них росіянин, а другий українець. Це ж арка поневолення України, тобто ярмо її назвали. Це ж Прияславська рада ніби. Ніби. Коли... Там стоїть і Богдан Хмельницький, і бояри московські. Правильно, Прияславська. А ці двоє, вони без національності. Вони символ радянщини.
Ну, якби вони, один з них був євреєм, ми б могли якось додумати. Ідентифікувати могли, да, ну, так? В природній спосіб, типу, знімай штани. А так от, хто з них де? От ви як думаєте, хто там? А я про це не думаю. А чого? Вони для мене радянські. Ну, декомунізують їх? Так. Бо саме не хочу? Абсолютно. Тобто їх там не буде, цих пацанів? Але колись, в законний спосіб, ми обов'язково проведемо громадське обговорення. Ні, оце не треба нам громадське обговорення. Це все... Ні, все, ні. Окей, не треба. Ну, бо тоді коли, будемо коли чекати... Коли ви говорите... Ну, є закон, декомунізація. І ця ж жінка стоїть оця от. Стоїть. Там герб Радянського Союзу. Не. Так. Тут. Так. Де в неї щит? В правій руці? Вже проголосували про те, що їх будуть знімати. А як? Коли, хто і в який спосіб. Проголосували, а от хто в який спосіб. От ми хто проголосували, буде? Ви знімайте. Вам треба, ви знімайте. Свобода, правий сектор. Болгарки в епіцентрі. Десь так, так? Це ж всього-навсього ракал нашої болгарки. Та я не про це, я про бабу. А. Та, що стоїть. На ВДНХ там теж герб Радянського Союзу. Всюди, так. Да. Величезний, багато. Що, ну хто це буде цим займатися, так би мовити? Декомунізовувати наш світогляд, світлий погляд в майбутнє. Ціла робоча група створена. Всі сидять і міркують, і думають, і постійно план дій розробляють. Коли, в який спосіб. Пан В'ятрович за цим слідкує неустанно. Скажіть, а вас дістали от на роботі? От вас дістають? Я дивлюся, от ви зі мною говорите, от таке враження, що я прийшов, один з тих, хто вас дістає цілими днями. Типа, знаєте, ну, у нас же люди небайдужі, громадськість, як ви показали, небайдужа громадськість, її ж маса. Приходить, каже, Діана, чому не декомунізували поки що ще нічого, так? Є такі? Я вислухала. Ну, є такі? Маса, так само, як у вас тут, от, лягають вони так. А ви їх приймаєте так? А я їх приймаю, лягаєте, з ними головне. Розмовляю, спілкуюся завжди. Оцей стакан з-під Леніна довго стоятиме на бульварі Шевченка? Стакан з-під чого? Ну, там, де Ленін. Це об'єкт арт-інсталяції так само. Теж скоро об'єкт. Ви так само будете питати мене, а що там відбувається з Леніном? Ні, а Леніна там щось... немає, Ленін пішов. Давно. Так. В нібиті. Він зістрибнув невдало, зламав собі голову і так. З кульбітом назад. Так і сталося. Але довго стоїть, там написано Ленін, оце, ну, воно ж не симпатично. Не симпатично, але це абсолютно входить в програму Terra Dignitas, яка робиться до моменту після Революції Гідності, зроблений проєкт, в який входить і ця частина так само. Тому поки розкажіть більше, не я нічого не знаю. Був проведений міжнародний конкурс. Ну, Terra Dignitas, тобто земля гідності. Земля гідності. Так. Про меморіал створення жертвам Небесній Сотні. Всім подіям, які відбувалися щодо революції. І в цей ареал, що буде зроблено, попадає і ця частина навпроти Басарабки, де колись стояв Ленін. Тому це буде робитися в єдиній великій концепції. А що там передбачається цією концепцією? Створення музею, створення інсталяції світлових, створення насадження нових дерев і зроблення публічного простору. Тому там ще це питання досить велике, глибоке, широке. І воно так просто не вирішиться наразі. Ну, цікаво, що там може бути, тому що... Я тут згадував про от ярмо, це, яке розфарбували, та, в такий спосіб. І не знайшов я фотку, очевидно, в той час не був такий популярний інтернет і так не використовувався. Колись колишній прем'єр України, пам'ятаєте, Валерій Пустовойтенко, зробили таку «Злагода», назвали, здається. Де? «Партія Злагода». Ну, таке воно було, тимчасове явище, номенклатурне, в Палаці України проводили збори, і отак от на всю сцену зашарашили цю веселку, ну, аналогічно. І ну і супер. Знаючи, люди вже тоді сміялися, що це перший гей-прайд в Києві. Ну, бачите, Пустовойтенко не знав, що можна так споплюжити і так сфантазувати на тему райдуги. Наші багато що не знають, чиновники. Іноді бачите? Потрапляють ногами в сметану дуже а конкретно. А свобода з правим сектором обізнані. Тому питається, вони... звідки? Бачите, я теж про це говорю. Звідки? Що воно ім'я не йметься? Пацани, хто вам не дав? Переживають.
А Скоропадський, речник правого сектору, вчора давав купу інтерв'ю всім на телебаченні, говорячи мовою окупанта. Такий право радикальний. Геть! І такий захисник української свідомості. Якої свідомості? Незвісно. Тобто українська свідомість і гідність, вона така вся незаймана, стерильна. Українці, значить, брунькуванням вони розмножуються. Про секс не може йтися просто. Боже, збав, друзі. Ви що? Ні, має бути секс, звичайно. Ви що? Патріархальний. Ви що? Двоє лягли і просять. Патріархальний секс? Це вже точно що? Тю-тю. Добрий день. Добрий день. Добрий день. А ми вас не чуємо чомусь. Тільки вас. Зараз переконектимося. Розумієте, ми так дожартуємося, що прийде тут до нас хтось з цих патріархальних. Хай ліпше йдуть з інспекцією в Київську лавру. Я думаю, що вони можуть і показати, як треба. Напевно, я так думаю. Ми можемо до цього домовитися. Отут вам залік. Оце ви заборонений прийом, значить, застосували. Я до Леніна повернуся, щоб далі не жартувати на цю слизьку, в прямому розумінні, тему, щоб не впасти на вазеліні. О, да. ОДА – це обласна державна адміністрація. Дивіться, був такий пам'ятник Леніну свого часу в Німеччині, в місті Берлін. Чому був? Він там і досі є. Де? В Берліні. Де? Пам'ятник Леніну. Ні-ні-ні. Я вам за Берлін розкажу більше, ніж ви мені за Київ, я думаю. Зараз я знайшов картинку, і щоб на весь екран її поставити. Хвилиночку, почекайте. Вибачте, вже ж так от. Там був пам'ятник Леніну, він, в принципі, є там фільм «Goodbye Lenin», коли одна жінка була хвора і потрапила в лікарню, там втратила свідомість, поки існувала Німецька Демократична Республіка, НДР, ГДР російською. І син, щоб мама в стрес не впала, коли вже НДР зникло, коли об'єдналися, він почав її імітувати, що вона далі проживає в НДР. Він приносив їй продукти, щось, телевізор ставив, касети, вона там дивилася передачі ці всі. Вона виходить з лікарні, а тут Леніна, знаєте, за голову так тягнуть вертоліт. Для неї був шоковий стан. Але, був в Берліні пам'ятник Леніну, як у всіх комуністичних країнах. Що вони з ним зробили? Вони його розібрали. Розібрали і закопали. Ви не смійтеся. Голову Леніну вкрутили під час демонтажу. Отакі от якісь штирі, бачите, ось, такі залізні, тобто їх звідти виняти не можна. І що цікаво, я чому запитую, що там буде? Вони потім викопали цю голову і пам'ятник викопали. І вони довго, оскільки вони вважають, німці, в дискусії вважають, що це все ж таки є мистецький об'єкт. Я з ними згідно. Як би там не було. І вони думали, як виставляти голову Леніна. Вона зараз в експозиції виставляється. Але саме отак вона виставляється. Чому вони в такий спосіб, вони вирішили, що ставити її зазвичай, тобто це перетворюється на пропаганду, якщо як бюст поставити голову. Тому вони її поклали і лишили залізні штирі от, власне, в цій голові. Люди приходять, і вона, власне, так в експозиції є, лежить. Мені подобається. І мені подобається. Це просто як приклад, тому я вас запитую, що там буде. Я думаю, що Леніна там не буде точно. Я думаю, там буде живий публічний простір. Принаймні, я постійно голосую і нагадую, що там спочатку була шибениця, до того це був лютеранський цвинтар, що робити там один постамент на інший точно не треба. Я за те, щоб там був людський простір, щоб там ходили люди, щоб там були лавочки. Якщо зроблять якийсь фонтан, алілуя, супер. Якщо зроблять якісь клумби, так само прекрасно. Якщо арт-інсталяцію зроблять. Наразі я зараз постійно роблю тимчасові арт-інсталяції. Тумби не буде, так? Тумби не буде точно. Там же цитати з його творів і написано, тумби цієї не буде. Точно не буде.
А щось симпатичне ви обіцяєте, так? Тобто ви наполягаєте на арт-інсталяціях. Там вже були якісь сходи через цей постанов? Ми робили якраз разом з фондом ізоляція, робили і сходи, робили, і світлові робили інсталяції. Зараз буде жива інсталяція. Ви знаєте, що у вас є живий противник, причому затятий? Це хто? Хаврюта, ти дивишся? Я знаю, що ти за нами підглядаєш. Можеш подзвонити по скайпу. Чому? Значить, в нього тепер головний об'єкт ненависті теж арка цю, яку заклеюють. Ага. До цього в нього був театр на Подолі. Хаврю, ти, якщо ти не поїхав на шашлики, то можеш подзвонити на скайп. Але цей театр на Подолі, який став просто об'єктом, ламають списи. Ну, розкажіть, ви ж за це теж відповідальна? Звичайно, це проєкт, який ми плекаємо і повністю робимо все для того, щоб Київ, в принципі, вийшов з цього образу 19 століття, який постійно є підроблений у всіх архітектурних формах сучасних будівель. Такий як тортик. На Подолі. Так, абсолютно. Як тортик фабрики імені Карла Маркса. Ви ж знаєте, тому, що дизайн київського торту не мінявся вже 100 років. Десятки років. Ні, ну не 100. Ну не 100, я розумію. Буржуям навряд чи в голову прийшло так по-жлобськи його прикрасити. А вже 100 років пройшло, як буржуїнів нам. Якраз святкуємо якраз 17-й рік ми абсолютно не святкуємо. Я шкодую, що буржуїв нема. Скучаєте? Я з ними ще не спілкувався, як я можу скучати. Мені не 100 років, мені буде от 44 тільки. Ні, і звичайно, театр на Подолі буде перша сучасна будівля за всю історію Незалежної України, яка, в принципі, збудована як культурний театральний простір. Я щаслива від того. А ви бачили альтернативний проєкт, так? Звичайно, на синагогу схоже трошки. Зараз я витягну. Я ж зловживаю, так би мовити, доступом до комп'ютера. Це те, що зробили, так. А оце альтернативний проєкт. Це не те, що зробили, це те, що з проєкту витягнули. Оце, ну окей, так. Таке ж збудували вже, так. Воно збудоване. Ну, а оце те, що пропонують. А це те, що пропонується. Як вам? Дивіться, як симпатично. Колоночки, балкончик. Але не театр. Ну, все, що завгодно, але не театр. Отак от воно виглядатиме, так. Думають. Ось так. Люди, значить, підуть в театр і для того, щоб вийти з задушливого приміщення, за духи, вони виходитимуть на балкон з бокалом шампанського, обговорюватимуть високе мистецтво і так далі. Тільки не зрозуміло, де там буде театр. Всередині, я просто дуже добре знаю внутрішній простір, якщо отак зробити, театру там не буде. Тому чому? Висота колосників не дасть змоги робити. Цей балкончик повністю за цією стінкою, якщо ви повернете там той проєкт, то буде видно, що за ним балкон і глядацька зала. От повністю та вся частина за стіною вже глядацька зала. Оце. Тому якщо вони зроблять там хол і балкончик, то глядацької зали... Балкончик, партнерчик, розумієте? Я просто боюся, що нам автори альтернативного цього синагожного проєкту ніби нам натякають, що відвідувачів більше там і не буде, ніж ті, що вийшли на балкон. Це як маєток виглядає. От якби я будував, я б собі такий не будував, чесно скажу. Але таких вдосталь, якщо проїхатися землями Київщини, так. Люди собі... Непопулярна у вас думка. Непопулярна. Отакі хочуть кияни, які називають себе корінними. Голос за стінкою. Добрий день. А, ти герой парковки. Герой парковки адвоката. Роман Андрійович, ну, в принципі, не треба брехати в прямому ефірі. О, Боже, я таке тільки від гостей наших чув, а виявляється... Казати, що мене якось турбує і хвилює, наприклад, оця от фігня, яка стоїть, яку називають арка, то, в які там кольори пофарбували або обклеїли, це, в принципі, взагалі, ну, мене мало обходить. Мене більше хвилює то, хвилювало, за які гроші це було зроблено. За які гроші це буде демонтовано, і чи не хвилює людей із департаменту культури, що ця хрінь досі називається аркою об'єднання там України з Росією, і там це написано на ній, і там радянські символи, і їх це не парить. Але на приватні кошти взяти і заклеїти це веселкою, то в принципі норм. А демонтувати радянські символи не норм.
І от, в принципі, зараз департамент культури, в принципі, ну, як, у них є два стула. На одному піки точене, а на іншому треба декомунізацію робити. І вони цим не займаються чомусь. А на приватні гроші обклеїти арку можуть, а демонтувати ви будете за чиї гроші це все. Теж за приватні. Це питання? Оце ж апологет, противник арки. Ну, я не хочу брехати, я хочу бути точним в дефініціях, пане Руслане. Я не є противником арки, вона там є і є. Ти противником там... театру на Подолі в його сучасному вигляді. Арка була до мене і після мене ще буде стояти. Ти думаєш? Ні, факт. Ну, щось мені на це підказує. Угу. Ну, а театр на Подолі, я ж не помилився. Чи ти знову скажеш, тобі пофіг? Мені подобається театр на Подолі. До самої будівлі претензій немає. До її локації є. Вона може бути, але десь на Позняках. Там її точно не місце. Це моя особиста точка зору. Ясно, зрозуміло. Приймається. Ну так відповідь. Точка зору. Це не точка зору, він питання поставив. За які гроші будуть декомунізувати, демонтувати і так далі. Я думаю, за які гроші будуть відклеювати цей аракал, який вже на деякі фотографії писає і відклеює це саме? Аракал буде за позабюджетні компанією CFC, яке написало нам гарантійного листа, що і поклейка, і розклейка буде за їх приватні кошти. А ви казали, що буде, якщо буде декомунізація, будуть прибирати цих мужиків в законний спосіб. Зараз поклейка йде в законний спосіб, є постанова Київради, яка дозволяє взяти пам'ятник архітектури, як ви сказали, і обклеїти його аракалом за приватні гроші. Це не потребує постанови, якої не існує Київради. Буває рішення Київради. І це не компетенція Київради. Я можу свої гроші взяти і обклеїти Богдана Хмельницького. Якщо вам дасть балансоутримувач, на це дозвіл. Балансоутримувачем є департамент культури. І департамент культури видав дозвіл на обклейку аракалом. На тимчасову інсталяцію на пам'ятці. Понятно. Дякую. Понятно. Що це за слово? Зрозуміло. Нема на тебе Фаріон. Нема на вас Скоропадського. Ясно, дякую. Так. Власне, отак. Ну, я дивлюсь, що вас точно забембили. От ви... У нас така робота. Яка? Цікаво. Ну, ми піднімаємо рівень дискусії до рівня культурних об'єктів. Мені здається, це вже прекрасно. Так, ми не говоримо про тарифи. Брак комунікації. Про тарифи? Давайте, хочете, поговоримо про тарифи. Ні, я точно не хочу. Я просто говорю, що ми раніше говорили за якісь більш приземлені речі і сперечалися за них. А тепер ми говоримо про культурні об'єкти, про театр, про арт-інсталяції. Ви знаєте, ще щось. Давайте так. Ви ж не відповідаєте за благоустрій? Ні. Ні. За інфраструктуру ви не відповідаєте? Точно. Тому що в мене низка питань до Київської міської влади, зокрема до очільника, не стосовно арт-об'єктів. Угу. І обклейки, не обклейки, тобто це настільки другорядні речі, тому що, але ви можете чітко сказати, чому у нас немає, ну, умовно кажучи, інспекції з естетики, як дозволяють взагалі щось робити таке, що на голову не лізе, реально. В столиці такого, ну, в принципі, в цивілізованому місці такого бути не може. Ні, у нас, значить, втулять обов'язково, щось розфарбують. А хто буде цензором? Хто буде естетом? Який буде дозволяти або не дозволяти. Давайте так, хто зараз цензор і естет? Хто дозволяє і не дозволяє? От ми про це і говоримо. Якого біса дозволяють робити повну фігню? Ну, скажімо, в мене питання, хто вам придумав ці тумби, які, ну, інститутську перегородили, там, де квіти висаджують? Хто вам ці тумби придумав, зліпив, поставив там? Хто? Я не бачила навіть тумб. Не можу комунікувати з цього приводу. Тому що можна по-різному зробити. Розумієте? А от з точки зору, як воно виглядає, чи привабливо? Хтось був цим естетом? Ні, це не естети, це роблять невігласи. Який обрав цей дизайн? Нічого дизайном це назвати важко, я перепрошую. Ну, але воно є, але бачите, людям подобається, як виглядає Андріївський узвіз з тими кліонечками. Хто вам сказав, що людям подобається? Ну, бачите, ми не можемо це змінити вже скільки років. Що саме? Вони приходять на пікетування. А ви киянка чи не киянка? Вже всі кияни, якщо ми тут живемо і працюємо. Ну, я ніякий не киянин, я собі значок зроблю, типу. Не киянин. Я ні, народився я не в Києві. Я в Києві живу 25 років, до того 18 років жив в місті Полтава. Супер.
там, де з естетикою, трошки ліпше, між іншим. А я 16 років перших жила у місті Львові. Там з естетикою ще ліпше. Але тепер не дуже добре зі сміттям. Тобто ви 16 років у Львові, а потім у Київ? А потім у Київ. А, ну тобто ви киянка в другому поколінні. Для себе. В другій частині життя. В другій частині життя. От. І тут питання ж інфраструктура і так далі. Ну, скажімо, як виглядає той самий Хрещатик? В мене немає відповіді на це питання. Я не розумію, в який спосіб. Що би ти зараз не зробив, обов'язково знайдуться ті, які скажуть, що нам не подобається. Добре, вам подобається, як зроблений Майдан Незалежності? Точно ні. Бачите, ну це ж хтось ухвалив рішення, що воно так виглядатиме. Архітектура. Був головний архітектор столиці. Хто? Бабушкін. І я знав відповідь на питання. Не підказуй там. Бабушкін. Бабушкін, так. Але ухвалював рішення міський голова. Був і міський голова. Хто був міський голова? Омельченко. Омельченко. Тобто от Майдан відповідає смакам Бабушкіна і Омельченка. Абсолютно. І там тому суспільству, яке на це погодилось. Так у нас що, був варіант якось не погодитися, вирили величезну яму тоді на Майдані, щоб зробити цей глобус. Чи треба він там був, питання величезне. Звідно. І оце набудувати, оце от, все. А тут я хотів би тут трошки Ану, валяй. Діяльність з усім, коли треба йти, так. А хотілося більш предметно почути про локації, які будуть використовуватися. Окей, нарешті, приймається питання. Нарешті ми будемо говорити про Євробачення. Приймається питання. Там тобі сидить Катерина, редактор підказує. Так? По транспорту, можливо, якась, що будуть зміни там. Ну, давайте скажіть мені про Євробачення. Хоч мені воно не дуже цікаво, але я розумію, що вас треба поки ви є, це запитати. Абсолютно, я рада за це запитання. Нарешті ми будемо говорити про це, що свято все ж таки наближається. З завтрашнього дня будуть працювати 5 локацій густинності міста Києва, що не так? Ви про свято наближається? Так, свято наближається. Свято наближається. Я точно відповідаю за ту частину, яка буде саме святкова. Я, на жаль, не можу вам достеменно розказати про всі транспортні історії. Тільки я можу сказати, що перекритий буде Хрещатик, тому що основна фан-зона Євробачення, яка буде називатися Євровілич, буде знаходитися прямо перед Київською міською державною адміністрацією, тобто від Богдана Хмельницького до Прорізної, буде Хрещатик перекритий. Та він і так уже перекритий, всі ці дні, всі скаржаться. Правильно, бо там йде будівництво найбільшої сцени. Потім 5 локацій гостинності Євробачення робить місто Київ. Це Софійська площа, Контрактова, Троїцька, Поштова, і вперше буде зроблений така буде фан-зона, в якій можуть долучитися поранені бійці, які знаходяться в військовому шпиталі. Тому ми обрали саме площу перед музеєм «Київська фортеця», і там буде зроблена так само величезна арт-зона і розважальна для того, щоб вони так само могли долучитися. Ще буде зроблено 3 мистецькі проекти. Один буде яскравий, буде називатися «Київ Light Fest». Тобто частково будівлі в місті Києві знакові будуть підсвічені. На деякі буде зроблено 3D-маппінг-шоу. Будуть підсвічені дерева так само в деяких парках. Я думаю, це буде цікаво, принаймні. Люди будуть ввечері гуляти з задоволенням. Так само зроблені 2 арт-проекти. Це «Київ Art Week», який стартує з 4-го. Травня і Face of Art, який стартує 5-го у Київській міській галереї Лавра. Прозвітували? Ага. Скажіть, а... Боялася запнутися просто. Та, ну не страшно. Вас треба частіше витягати там до нас. Потім, значить, знюхаємося, що називається. Тому що вам не здається, що Київ мав би показувати рівень, культурний рівень і створювати середовище не лише до Євробачення, а робити це на постійній основі і не лише роблячи з Євробачення фетиш. А вам не здається, що Київ давно вже це робить? Ні, принаймні ці 2,5 роки, ні, які ми є, ми робимо це постійно. І а, всі дерева, знакові... а дерева будуть всі підсвічувати? Ні, тільки в деяких парках. В парках? А як арт-інсталяція? Дерева з побілими стовбурами, крейдою будуть підсвічувати? Точно ні. Шкода. А де ви бачите підбілені? В
парках? Та в парку ні. А от бачите? А тут про є. Парки. А я про парки. Тут є. А я про парки. Так а що парк? Це нормально? Нашої фарбують. Казали, що Кличко заборонив вже фарбувати. Бачите, а люди ще продовжують. Вони ще живуть. Ні, вони сказали, нам начальник дав розпорядження, довго не крейдою не мастили. А потім начальник дав розпорядження, почали мастити. Що це за дурня? Ну це не буде. Як на нас буде дивитися Європа? Що це за цей? Ганьбо. Ми постійно маємо змінюватися, але це не революція, це тільки еволюційним шляхом. Коли вони відчують самі, коли що це є жлобство. Вони це не відчують ніколи. Ну тоді відійдуть просто еволюційним шляхом, прийдуть інші на зміну. Естетичні смаки очільника нашої держави Петра Порошенко формувала Марина Порошенко, якщо ви не знаєте. Хтось має формувати. Не плисти за течією, а формувати. У нас є скайп. Добрий день. І у нас виходить на арену послідовник церкви Хаврюти Сергій Мельничук. Ні, насправді ми з Хаврютою трошки там по-різному дивимося на той самий театр, на ту саму арку. І досить смішно виглядало, коли Руслан розповідав про естетику, сидячи на фоні дуже кумедних цих шпалєр. Це він винаймає хату, ти ж прекрасно знаєш це. Так, я знаю, я цим не маніпулюю, але ну, воно дійсно дуже там прикольно виглядало. Але питання не в тому. Дивіться, ви говорите про те, що мають бути якісь певні правила гри, яких треба дотримуватися. Я зараз до вас апелюю, ну просто так склалося, що ви прийшли до Роми на ефірі, просто так склалося, що ви з КМДА, я розумію, що там те питання, про яке я буду говорити, воно вас не стосується, але... Тут я поруч живу тут з 61-ю школою, перед нею постійно в парковій зоні паркуються автомобілі. Я написав на сумнозвісно 1551. Гаряга мав розглядати це питання. Зрештою мені відповіли, типу, чувак, не парся, це все проблеми поліції, нас це не стосується. А Гаряга в Фейсбуці мені написав, що благоустрій цієї території буде розглядатися в рамках Київ Смарт Сіті до кінця 2017 року, що я, чесно кажучи, мало вірю. Так от питання не в тому, що люди мають до чогось дорости, а питання в тому, що функції, які ви на себе берете, ви повинні, ви мусите виконувати. От в чому історія. Тобто, якщо там є така штука, що не можна паркуватися на там пішохідній зоні, то давайте дотримуватися цих правил. Якщо давайте. Хтось запаркувався, то, будь ласка, там, ну, змусьте цю людину не робити так більше. Оштрафуйте її, паяйте штрафи. Розстріляйте. Є, ну, розстрілювати це вже ну, потім насправді, але там теж дуже є розумна думка, що коли почнуть розстрілювати, то дуже велике питання, з якого боку від руків'я автомата ти опинишся. Просто дивіться, от паспорти будівель у нас є, є постанова стосовно того, що не повинно бути реклами на фасадах, є, ну то починайте штрафувати. Ми починаємо. Повністю вже тільки проголосована на сесії Київради минулого тижня нова концепція реклами на всіх будинках, всі головні, все, що буде зовнішньо, все буде змінюватись докорінно. Почитайте цей документ. До нього йшли рік разом з нами, разом зі всіма. Так не в іншому. На якому етапі реалізації зараз цей документ? І коли ми побачимо результати? Тому що люди у нас дуже прості. У них же ж, ну, вони чекають на швидкі результати, на квік-вінси. Якщо завтра, наприклад, не почнуться змінюватися фасади хоча б на Андріївському, наприклад. То що буде? Людям буде по цимбалах, що ви будете робити далі. Тому що це вже... Я от згоден з Сергієм, там вже ухвалили цю концепцію, як будуть тепер вивіски, та, в Києві. Так. Так, але чи буде це в обов'язковому порядку? В обов'язковому порядку обов'язково і буде виконано. Тепер так. Там прописані механізми, в який спосіб це буде робити. Серега, ми тебе почули, дякуємо за дзвінок. На жаль, 14:45, ми обіцяли, що гостя... Якщо можна, останню ремарку. Серега, обіцяли, що... Останню, я коротко. Сергій, ти знаєш, що таке хронометраж? Гості сказали, 14:45 треба вийти, о 15:00 треба бути на місці. Я спочив за твоїми істериками. Давай, добре, па-па. До побачення. Якими істериками? Людині пообіцяли. Значить, на цьому я вас прошу, що ви прийдете до нас іншим разом. Запрошуйте.
Бо на 45 хвилин це для нас мало, нам треба півтори години. Добре, запрошую. Так, ми так швидко не вміємо, ми не кролі. З нами сьогодні була Діана Попова, на що встигла, на те відповіла. Вибач, Сергій, істерику я тобі закатаю зараз в окремому порядку. От, а далі у нас для того, щоб повернутися в цю студію на редколегію 16, історія з м'ясом у викладі Данила Яневського та його гостя.